Куди ми їдемо, Олексій? А ми їдемо купляти мотоцикл за 10 тисяч гривень. Я купив мотоцикл за 10 тисяч гривень. Як ти думаєш, в якому стані має бути мотоцикл за 10 тисяч гривень? Ну, явно краще, ніж твій кабан. Чого? А не маєш з машини? Ладно, скажи мені, будь ласка, що взагалі за мотоцикл можна купити за 10 тисяч гривень? Саме цікаве, що у нас на цю тему є відео, і якраз цей мотоцикл, за яким ми їдемо, попав в топ-5. Тож, дивися своїми очима. Ну, поїхали. Я побачив його блискучий, як мрія. Стояв на Огеликсі, кликав мене. Він коштує всього 10 тисяч. Якщо людина купує друге водіпрай, як ти це прокоментуєш? Це вже... якась в нього вада, певно. Якась десь. Сідайтесь, я дам карту, куди скидувати гроші на лікування. На лікування голови, так? Давай, все, можна, поїхали. Ну що, давайте зразу подивимося першим чином, що ми придбали ззовні, а потім подивимося на технічний стан цього мотоцикла. Так, ну ви вже зрозуміли, що це Дніпро МТ, не знаю, чи 9, чи 10, різниці ніякої. Чому, ну чим він мені сподобався? Баком таким, сидінням. Мені так зайшло трошки оці кришечки від восхода. Зайшло те, що є вже типу, підпилені красиво. Ну, я рахую, що це вважаю, що це красиво. Передні і задні бризгавички, вітровички. Як називається? Крила. Крила, да. Птаха, а це хизишо. Так. Ще у нього із цікавого є фара передня з спідометром. Чи працює він чи ні, ми перевіримо. Ну, а також мені сподобалася посадка і колеса. Заднє колесо 16-те. Товщиною, шириною, точніше 130 мм. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене на моєму Дніпрі таке саме стоїть колесо позаду, і ще є одне запасне. Ну і спереді тут, типу, Pirelli 18, не знаю, чи це від одиночки, чи це від Іжа якогось, але стоїть воно тут теж нормально. І, в принципі, що подобається, що він так нормально їздить, ніде нічого. Коротше, гальма гальмують, що переднє, що заднє. Сидіти зручно, коробочка переключається. Ну, це єдине, що, звісно, тут не дуже зручно, що типу, лапка так високо знаходиться, але якось звикнеться. Так, по рулю, руль, не знаю, мені от єдине, що не подобається, це руль. Він якийсь не низький, я б його, може, чуть вище задер, але... це все вкусовщина, і в любому випадку, в такому стані зовнішньому він не залишиться, бо насправді... ми його спавимо. Так, да, точно, якщо він не заведеться. Насправді, ну, типа, сам оцей от принцип, те, що бак, капелька, а не стандартний дніпровський бак, те, що ну, він так підпилений трошки, він трошки менше, здається, ніж звичайний Дніпро, те, що тут є оці кришечки. До речі, всередині кришечок якраз з однієї сторони має ховатися бак, а з іншої сторони у нас... ох, і довго воно крутиться. Совєцька, абракадабра. Абра... та господі ж, катабра. І тут треба вставити оце, типу, блядь, один... year later. Блядь, реально. З іншої сторони у нас ви хто такі? Реле. Я вас не кликав. Реле. Тут ще павутинка. О, тут може вже хтось добре помер колись. Чи живе поки що? А може ще й живе. От. Оце мені подобається. Хоча, ну, насправді воно в дуже жахливому стані. Видно, що воно було пофарбоване дуже давно. Може, не знаю, багато років тому. І десь воно стояло дуже довгий час. І... ясне діло, що це все треба розбирати до гвинтика і фарбувати знову.
Я хочу єдине сказати, що камера не передає, наскільки це все жахливо. Ні, взагалі, типу, непоганий дизайн. Я задовбався вже. Певно, міг бути, так. І я хотів би показати, що у нас по вихопу. Good point, Олеський. Так, по вихлопу. Як ви бачите, класичних труб дніпровських двох, які йдуть по бокам мотоцикла під підніжками, тут немає. А це через те, що один з попередніх власників втулив сюди вихлоп знизу. І я думаю, що це прикольно. Єдиний мінус, звичайно, що це забирає у нас кліренс. Тут кліренс тепер став сантиметрів 10-12. Але прикольно, мені подобається. Тепер можна сюди ще ставити оцей картер трошки понижче, щоб туди заливати більше оливи, щоб воно там нормально все більш якісно охолоджувалось. І буде прикольно. Рубрика питання від підписників. Як ти перевіряєш мотоцикли перед тим, як ти купляєш? Мотоцикли? Перед тим, як ти купляєш, так. Мотоцикли чи цей мотоцикл? Спочатку мотоцикл, а потім як ти перевіряєш Дніпро. Ладно, як ти перевіряв Дніпро перед тим, як ти його купив? Отак от прийшов. Подивився, хазяїн попередній сказав, що він сказав, що розтачували циліндри, і єдине, чому він не запускається, це, ну, по-перше, немає акумулятора, а по-друге, треба відрегулювати клапана. Чим ми зараз і будемо займатися? Якщо вони там є. Да, спочатку ж перед тим, ну, єдине, що ладно, відповім на твоє питання, єдине, що я зробив, це я кікнув його взагалі, чи він... Це взагалі я тобі сказав, давай почнемо. Чесно, чи він не заклинувший? От, бачиш? Так. Ну так, наче бач. Наче щось крутиться. Наче щось пшикає навіть в карбюраторі. Так, єдине... Та лапка, щоб ви розуміли, б'є в цей бардачок, да, котрий так любить Олексій. Так, да, це мене колись заманає, але поки що я ще тримаюсь. Да. Ну, такі... Тут навіть зробили таку накладочку, типу, щоб воно не дуже його... Оцело, але вона нам не допомогла. Бач? Бач, яка компресія, аж рукою можу завести. Ну, таке. Але таке. Давай, давай так. Отут, я думаю, що варто сказати, що у мене насправді є ще один Дніпро. Ми зараз порівняємо ці два мотоцикли, тому що мій Дніпро також зібраний за 10 тисяч гривень. Але справа в тому, що він не отак от був чиїмось проєктом, він був моїм проєктом, і я... Хотів якраз зробити Дніпро за 10 тисяч гривень, і я зробив його. Я зробив його таким чином, щоб от зараз підійдеш, пару раз кікнеш, і він заведеться. Mm-mm. Це... Негодяй. Це не той варіант. Це не той варіант, тому що, ну, хазяїн зразу сказав, що тут щось не те з двигуном. І завжди, коли вам отаке пишуть в об'яві, що ви прийдете і ви його не запустите, тому що особливо, якщо причина всього-навсього відрегулювати клапана, да любий з нас може це зробити. Ти можеш? Ні. Ладно. В тебе є я. Да. То, блін, якщо в такому банальному причина, то, скоріш за все, ну, типа, там щось гірше, ніж просто клапана. Правда це чи ні? Ну, давайте зараз ми якраз спробуємо дізнатися. Подивися, так же ж прям нічого з моєї сторони. Ну-ка, я спробую. Він, типу, в тіньочка, ну, двойний зум. Ну, це єдина проблема, типу, що з ним є, що він в тіньочку. Все інше, все чудово. Погоді. Ну, без цього слова, так, розбереш. Потім все вріжемо. Можна зробити, щоб відео починалося з цього слова. О! Можна. Добре. Я ж казав, що ми його спалимо сьогодні. Насправді це варто було зробити при покупці. Я просто не став, так як я вже казав, що в мене все і запасний комплект є всього, навіть проводки. І що ми робимо? Вмикаємо ключик. У нас акумулятор підключений, і зразу ми бачимо 12 вольт, бо акумулятор слабенький. І що ми бачимо зразу? Лампочки, нейтралочка і лампочка, з чого це у нас? Катапульта. Масло, катапульта? Да, може, але вона не нажимається. А нейтралочка працює? Да, нейтралочка, вона світиться. Дивись, я зараз виключу, бач, раз, нема, раз, є. Ну ти не побачив, і ви всі не побачили. Я не побачив, ніхто не побачив. Що ще? Іди на цю сторону,
І зразу ж працює у нас фара. Магія, увага. Ляпс, щось є. Нема. Ляпс, габарітик. Є. Не видно? Все є. Все ляпс здорово. І навіть дальній є. Оп, перемикнувся. Перемикнувся назад. Фара у нас made in Чехословакія. Да, як і зайшла в чат. Просто. Просто вообще. Ляп, ляп. Все, вимкнули. Ляп, вимкнули. Так. Перший пункт зробили. Проводочку підключили. Тепер налаштовуємо клапанці. Це буде нелегко. Але як він сказав, проводку вже підключили, так? Не КБ, а проводку. Чек. Чек. Все. Там проводка. Зроблено. На 1000 вже подорожче. Завтра побачите на просторах ОВХ. Диви, що в мене є. Хаябуска. А за Хаябускою сейф. Та-дам. Та-дам. І тут написано, як регулювати клапанці. Та-дам. Всі бачать, скільки ти бухаєш. Виключай. I don't understand. Me too. Транслейтер? На якійсь мові не зрозуміли. 404. Короче, я понял, що це... Викруткує там підпис. Це, короче, що це за приколи? Це отак от хтось робив, бач? Це тупо хтось отак робив. Да, виставляємо мітку. Виставили міточку, оп, та-дам. Жесть. Ну ладно. Це ж Дніпро, тут так можна. Щупи. Щупи. Виключай. Відсутні. 0-1 заходить. В принципі, заходить. Тому я це чіпати не буду. П'ятнашка не заходить. 0-15 це нормально ще. Тут якраз 0-1. Пройшло як по маслу. Ну, не як по маслу, а в натяжечку. 0-1, 0-15, скажімо. Чіпати не буду, має запуститись. Хорошо, пішли на іншу сторону. Ну, ладно, насправді, хорошо. Клапани тут, взагалі, відсутні. Налаштування. Момент тільки такий. Так і має бути. Вони просто не налаштовувалися, або спеціально хазяїн їх відлаштував, щоб ми навіть не пробували завести. Зараз подумаємо. Подивимося. Пішла вже дедукція. А що не налаштовані клапани? Бо тут вже все, різьби нема. Просто пішла лісом. Ну, такі діла. Ну, у мене ще такі штучки теж є. Блін, звісно, хотіли ми запустити його за 10 хвилин, але у Дніпрах завжди так. За 10 хвилин тут не буває. Зараз підберемо правильний рокерок. Ляпс. Ось тут. Раз. Головне пісочок чистити звідси, бо. Що ти взагалі робиш? Я відрегулював клапани. Іди ближче, покажу. Давай. Скаперує чи я тільки? Так, по-перше, я замінив оцей болтик регульовочний. Ще раз показую, бо тут був зі злизаною різьбою. Якраз в цьому місці, куди треба накручувати гаєчку, якраз тут різьби немає. Поставив свій, ну навіть рокер свій поставив, а це вже таке. Так, поставив свій, зробив одну десятку тут, зробив одну десятку тут. Тут у нас шайбочки нема, але нічого, ми її скоро замінимо, ми не будемо багато їздити, просто щоб запустити двигун. Так, то у нас виходить, всі клапана налаштовані. І правду казав хазяїн, що дійсно клапана тут взагалі не налаштовані, через це він може і не заводитися, через це і мені і показалося, що тут немає компресії. А є компресія чи ні, зараз ми перевіримо. Компресометром. Отак. Давай. Давай. О! А ні, закон на п'яті роча. 5,5. Ну все, хорош. 5,5, майже 6. Ну, в принципі, 6 це... Це 6? Це Дніпро.
Іскра-чек. Нема. Нема. Іскри нема. Щоби... Подивіться, яку я вже яму викопав. Нормас. Так, ну добре, хорошо. Зараз подивимося на другому циліндрику. Я виглядаю супрово. Коротше, якщо ви купуєте мотоцикл за 10 тисяч гривень, ви купуєте зовнішній вигляд, а ви не технічку, правильно? Так. Да. Так. Да. Ну і в другому циліндрі, в лівому, 6 атмосфер і іскри теж нема. Так що зараз будемо шукати іскру тепер. Також хотілося глянути бензинчику і брунь робити, але не буде. Йо-моє. Коротше, це вже нове, а це якась лупа. Я купив мотоцикл за 10 тисяч гривень. Хай не заводиться, але мій він назавжди. Ну що, вечір вже, сонце сідає. Вирішили ми більше не морочитися, на цьому серії буде кінець, і на чому ми зупинилися. Давай подивимося спочатку сюди, тут у нас стоїть ще раз запалення типа совик, і тут була рідна катушка, ми поставили нашу катушку, ніфіга не допомогло. А це чому? Тому що щось запалення, ми навіть під'єднували сюди напряму, ось розірвали цей провід, який подає плюс на запалення, під'єднували сюди з акумулятора напряму провід, так, на акумуляторі 12, сюди подаємо 1. Тобто запалення, мабуть, за десь там, за... коротше, щось у нього якийсь клімакс случився. От. Прикол ж в тому, що є у нас запалення з нашого розового Дніпра, теж совик, ну трошки інше. І поставити би його сюди, да? Скажете ви. Тому що катушку ж ми тут сюди вже свою поставили, але десь ми профукали оцю, типа тарілочку, модулятор. Ну просто профукали, от стояла вона десь у нас на столі, там півтора-два роки, і ми просто її викинули, мабуть. Тому зараз це зробити неможливо, і це ми зробимо в наступній серії. Але головний же ж висновок який? В принципі, за 10 тисяч гривень я взяв те, що хотів взяти я. Тобто я почитав об'яву, я подивився, що продається, і я взяв те, що мені потрібно було. Тобто весь мотоцикл, крім двигуна. Бо коли тобі людина пише, що просто треба налаштувати клапана, і він буде їхати, то, блін, ну це 100%. Тут навіть не 99, це 100% фуфіл. Ви зрозуміли, це неправда. От. Тому що налаштували ми клапана, так, да, клапана були не налаштовані через те, що тут гаєчка на гаєчці різьба була злизана, але ще у нас і запалення не працює. І це ще ми не дивилися, що з карбюраторами, чи взагалі там нормальна смісь, чи воно взагалі запуститься, чи там нормально все з калінвалом, чи нормально все, коротше, там копати і копати. Ось цією капаніною ми займемося в наступній серії і спробуємо його запустити. А поки все, нарешті, цей чудовий, довгий день закінчився. Всім пока і до зустрічі в наступному відосику, який вже буде дуже скоро, бо я вже ж таки замовив цей модулятор і поставив ми його на це запалення, на цей чудовий мотоцикл. Бо зовнішній, от як кажуть, внешка, мені його подобається, крім вихлопної труби. Так. Пока. Я впертий, і в мене залізний терпець. Може, я щось не те натиснув? Чи, може, пальна вже давно на нулі? Та знаю одне, я не здамся так просто, бо мій дух не зламає ніщо на землі. Та я знайде, що золото.
Я купив мотоцикл за 10 тисяч гривень. Хай не заводиться, але мій він назавжди.